Подбайте про літніх людей та хронічних хворих. Ваші бабусі та дідусі, батьки та інші родичі старшого віку перебувають у зоні ризику. Що слабший імунітет, то більшим є ризик ускладнень від коронавірусу. Запропонуйте допомогу з доставкою їжі. Розкажіть, як захистити себе. Але уникайте особистого контакту, аби не наражати нікого на небезпеку. Шукайте інформацію про коронавірус на сайті covid19.com.ua. Загорій Foundation та Шо Там. Разом можемо спинити поширення вірусу.